9 листопада 1995 року у Страсбурзі затверджено рішення Пар'є про вступ України до Ради Європи в якості її 37-го члена. Цього ж дня наш державний прапор було піднято перед Палацом Європи у Страсбурзі. Це символізувало визнання суверенності України і її залучення до активного формування спільної європейської політики. Тоді ми зробили свій демократичний вибір, але досі змушені за нього важко боротися. Ми обов'язково переможемо. Констатує у Твіттері перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. У нашому словнику є слова побратим та посестра, і тільки ми, українці, розуміємо всю глибину їхнього сенсу, закладаючи в нього насамперед перед духовне єднання. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук привітав українців з днем писемності. Він наголосив на особливій яскравості та багатогранності української мови, що зрозуміла лише українцям. Спікер згадав, що у перші дні повномасштабної війни слово паляниця стало індикатором для своїх та чужих. Стефанчук переконаний, що українці мирна нація, бо лише у нас є слово добродій, яким ми звертаємося до будь-якої людини, як до того, хто діє на добро. А ще українці точно знають, як розставляти крапки над і, аби вийшла наша «і» – буква, якої немає в жодній мові світу. І ми точно знаємо, в чому різниця між кохати та любити. Мова це наша цінність, мова це наша ідентичність, мова це наше коріння, яке нас єднає, гуртує та тримає вкупі. Наші діти з дитячого садочку знають українські вірші та пісні, слухають українські казки та бачать сни українською мовою. І на щастя, все більше дорослих сьогодні починають говорити солов'їною на побутовому рівні. Нехай на початку з помилками, але підтримка одне одного виправить усе. Не критикуйте, допомагайте, підтримуйте. Сьогодні спілкування українською мовою стало внутрішньою потребою, а значить, ґрунтом нашої нації. Тому зі святом, дорогі українці, з ним писемності та мови. І пам'ятайте, що слава Україні так сильно лунає, тільки українською, Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Вже традиційно в день української писемності та мови всі бажаючі можуть долучитися до написання радіодиктанту національної єдності, не зраджуючи традиціям, його писали і парламентарі. Зокрема, народна обраниця Кіра Рудак підкреслює цінність нинішнього диктанту єдності цього року. Його пишуть українці, які далеко від рідного дому, бо через російську агресію змушені були виїхати за кордон. Дехто пише диктант навіть на тимчасово окупованих територіях, бо більше його пишуть навіть в окопах на передовій. це особливий день української мови і писемності. Це особливий радіодиктант єдності, не тому, що ми пишемо його під час Великої війни, а тому, що ще ніколи наша мова, наша писемність, цей голос по радіо не були такими важливими. Ми воюємо за свободу існування як нації, як народу, як вільних людей. Кіра Рудик, народний депутат України. Хто ще сумнівається, що мова це наша зброя? Таким риторичним запитанням привітала українців з писемності парламентарка від слуги народу Юлія Гришина на своїй сторінці у Фейсбук. Втім, не всі мають змогу доєднатися до диктанту єдності. Наталія Піпа зізнається, що цього року вперше пропустила єднаючий голос з радіо, адже як і чимало інших колег з робочими поїздками, вона вирушила до Брюсселю. Там запланована зустріч з новопризначеним посланником Єврокомісії у справах східного партнерства, постійним представником Польщі в ЄС, а також членами Європарламенту Німеччини, Литви, Польщі, Латвії та Румунії. Натомість народна обраниця зазначає, що дуже часто за кордоном чує компліменти нашій мові. Сьогодні я розкажу нашим іноземним друзям про унікальні літери «Ї» та Г, про те, що у 20 столітті українська мова була офіційною мовою Кубанської Народної Республіки, і вона досі має напівофіційний статус США округ Кук, штат Ілінойс, і що наша мова має 256 тисяч слів. І, за офіційними даними дослідників, одна з небагатьох мов, яка досі розвивається. І додам, що за останні чотири століття українську мову хотіли знищити 134 рази наша сила у нашій мові. Бережіть її. Наталія Піпа, народний депутат України. У межах робочого візиту до Страсбургу, перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко виступив із вітальним словом на відкритті багатостороннього діалогу високого рівня під назвою Добре демократичне врядування в Україні досягнення виклики та шлях вперед у повоєнний період. Політик наголосив, що з огляду на спровоковані широкомасштабною російською військовою агресією виклики особливо важливою є підтримка Ради Європи. Це зокрема стосується як продовження реформування системи публічного управління в Україні, так і боротьби з наслідками агресії Росії. Така підтримка є запорукою подальшого успіху у завершенні децентралізації влади, удосконаленні системи адміністративно-територіального устрою, публічної служби, форм прямої та представницької демократії, відкритості і прозорості влади. Говорячи про добре врядування, маємо говорити і про демократію та вибори на всіх рівнях, а також про те, як це має діяти у повоєнний період як вирішувати проблеми. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Олександр Корнієнко додав, що випадок України є унікальним, адже подібних воєн за останні десятки років на європейському континенті не було, як і подібних масштабів окупації територій і деокупації збройними силами України. Світ має об'єднатися навколо України, підтримати її у боротьбі з агресором, який атакує не лише наші оселі, а й демократію. На цьому наголосив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко, коментуючи результати свого робочого візиту до французького Страсбурга. Це перша за останні 70 років така потужна війна у центрі Європи: війна проти цінностей, проти всього людського, проти демократії, обстріли критичної інфраструктури це черговий акт терору, який продовжується щодня, заважаючи економіці України працювати. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Олександр Корнієнко відзначив, що на сьогодні саме Рада Європи є організацією, яка найбільш блискавично ухвалює рішення щодо засудження агресії РФ і нагадав про нещодавнє визнання парє російського режиму терористичним. Такий потенціал на думку першого віцеспікера буде корисним для України і в майбутньому, зокрема на саміті глав держав і урядів Ради Європи, який відбудеться 16-17 травня 2023 року. Олександр Корнієнко виступив з ініціативою, аби цей саміт насамперед був присвячений Україні та питанню підтримки нашої держави. Обговорення перспектив реформ доброго демократичного врядування в Україні цими днями у штаб-квартирі Ради Європи проходить форум діалогу високого рівня Добре демократичне врядування в Україні, досягнення виклики та шлях вперед у повоєнний період. Загальною метою даного заходу є визначення подальших кроків задля удосконалення нормативно-правової бази щодо багаторівневого врядування та виборів у відповідності до європейських стандартів. Діалог ініційований на запит комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, організатором якого виступив генеральний директорат Другої ради Європи з питань демократії та людської гідності у співпраці з венеційською комісією, паріє та конгресом місцевих і регіональних влад Ради Європи. Освіта має бути одним із пріоритетів під час війни. Віце-спікерка українського парламенту Олена Кондратюк зустрілася зі студентами Острозької академії. Вона розповіла про роботу Верховної ради в умовах воєнного стану, а також про важливі рішення для держави та української армії, що ухвалюються в сесійній залі. Зокрема, йшлося про бюджетні видатки для фінансування нашого війська, де в 2023 році 1 трильйон гривень виділяється на захист країни від російського вторгнення. Студентів зацікавили особливості парламентської дипломатії в умовах російської агресії проти України та ефективність таких зустрічей із лідерами парламентів країн ЄС щодо надання Україні статусу кандидата на членство в Євросоюзі. Розумне, щире, відверте спілкування з молоддю насправді надихає. Вважаю і про це говорила на зустрічі, що освітній фронт не менш важливий і набуває особливого значення в нових умовах. Освіта під час війни має бути одним із пріоритетів для держави. Вдячна за теплий прийом і море позитивних вражень від екскурсії академією, спілкування зі спудеями і спудейками, від унікальної атмосфери мілого поєднання освітніх та історичних традицій першого вищого навчального закладу в східній Європі із сучасними знаннями та підготовкою фахівців, здатних давати правильні відповіді на виклики сьогодення, у тому числі безпекові, Віват Академія Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України, принагідно. Кондратюк висловила своє захоплення підготовкою та рівнем знань студентів академії, яких цікавила необхідність реформування ООН і бачення подальшого розвитку парламентаризму в Україні. Ця війна матиме прямі наслідки для безпеки регіону та всього світу. Голова комітету з питань інтеграції України до ЄС Івана климпуш Климпушцинцадзе у складі делегації міжпарламентського об'єднання United for Ukraine провела низку зустрічей із французькими парламентарями, політиками та журналістами в рамках візиту до Франції. Політики, які були присутні на цих зустрічах, розуміють і усвідомлюють те, що Україна веде війну не виключно за себе, а й одночасно захищає Європу. І тому відповідальність Європи, в тому числі Франції, допомагати Україні та незважаючи на складнощі збільшувати цю допомогу. Івана Климпуш Цинцадзе, голова комітету з питань інтеграції України до ЄС. Івана Климпуштенцедзе зауважила, що в роботі з французькими колегами фокусувалися на потребах України в зброї. Зокрема, йшлося про збільшення військової допомоги. Адже, попри те, що Франція має мелітарні зобов'язання в різних частинах земної кулі, військова допомога Україні має бути на першому місці, наголосила український парламентар. Народні депутати активно працюють над тим, щоб міжнародна спільнота зробила реальні кроки для створення спецтрибуналу щодо воєнних злочинів РФ. Як повідомив народний депутат Олександр Качура, міжфракційне об'єднання Трибунал для російських агресорів вже підписало 100 листів до різних парламентів із закликом до створення спеціального міжнародного трибуналу для вищого військово-політичного керівництва Росії. Ми вважаємо, що треба вже говорити про конкретне підписання міждержавних угод про створення цього трибуналу. Він має працювати. Наші партнери повинні дати нам технічні можливості, фахівців, допомоги з фінансуванням і зробити все можливе для того, щоб справдився вислів ніколи знову. Олександр Качура, народний депутат України. Процес щодо конфіскації російських активів триває за двома основними напрямками, зазначає голова ТСК з питань захисту прав інвесторів Галина Янченко. Перший, як зазначає депутатка, це пошук і конфіскація в Україні активів, що належать РФ та її громадянам, які підтримують агресію. Другий напрямок це робота із закордонними активами агресора. Їхній пошук, арешт, конфіскація та передача Україні. Власне, саме на ці ресурси ми розраховуємо, коли говоримо про відновлення України, про відбудову. Ми вважаємо, що справедливо відновлювати нашу державу саме коштом росіян, які зруйнували наші домівки та інфраструктуру. Галина Янченко, народна депутатка України, голова тимчасової слідчої комісії з питань захисту прав інвесторів. На думку Янченко, у процедурі конфіскації чи націоналізації дуже важливо враховувати різні типи активів. Вона зазначає, що найважче конфісковувати ті, які належать олігархам. Там дещо складніша процедура доведення зв'язків із конкретними людьми, а подекуди потребує і спеціального розслідування.